Ріжуть скло та встановлюватимуть його на оглядовому майданчику вежі, яку місяць тому пошкодило вибуховою хвилею, розповідає заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Каже, як війна впливає на культурну пам'ятку. У вибухової хвилі було вибиті практично всі захисні щити у вікнах палацу замкового. Є потреби зміцнити деякі наші і вікна, і двері, загалом деякі приміщення. На замкових мурах заповідника планують встановити систему сейсмодатчиків. Ця система фіксуватиме зовнішній вплив на архітектуру, зокрема вибухових хвиль. Зараз розробляють її проєкт та шукатимуть гроші на прилади. За словами Ігоря Западенка, вартість системи від 500 до 800 тисяч гривень. За умови фінансування вона запрацює протягом місяця. Тут важливе вимірювання і фіксація, які саме зрушення, які саме імовірні впливи вибухова хвиля або інші уражуючі фактори спричиняють на наш комплекс пам'яток. Тобто ми бачимо слабкі місця. Така система, зокрема, дозволить фіксувати воєнні злочини Росії, каже Ігор Западенко. Вибухова хвиля, її дія не завжди очевидна для простого ока. Багато нюансів може датися в знаки і пізніше. Зараз ліквідація наслідків атаки Росії, в результаті якої вибухові хвилі пошкодили архітектуру, коштуватиме 400 тисяч гривень, каже Ігор Западенко. Частину цих грошей дали благодійники. Покрівлю 500-літньої лицарської вежі вже відремонтували. Потрібно встановити вибиті шибки у вікнах замкової церкви та відремонтувати двері музею. От тут все вибрано, двері наступні теж. Так, в такому самому стані, тобто хвиля, яка зайшла у вікно, пронеслася, пройшла по і, до речі, відкрила оці двері. Нагадаю, у ніч на 19 серпня Росія вчергове атакувала Хмельниччину. Тоді, зокрема, вибуховою хвилею пошкодило Державний історико-культурний заповідник. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.